фрагмент з інтерв'ю. Я музикою почав займатися з дуже раннього віку. У мене батько був музикант і з 3 років уже мене навчав. Однак я ще цього не усвідомлював, а вже десь в років 10-12 почалося справжнє навчання. Часто у композиторів співаків запитують, а яка ваша перша пісня? Я дуже хочу, щоб мене теж запитали так, і тоді я її виконаю. А потім скажу, що цю пісню почав писати мій батько. І коли її закінчив я, його син, то почув від батька: Петре, це досить пристойно, досить цікаво. Батько першим дав мені професійну оцінку, хоч і дуже скромну. Це була мелодія на вірші «Тихо над гаєм» з першої збірки Олександра Бхачука «Незабутнє». Ви знаєте, я взагалі дуже люблю поезію. Я її відчуваю душею. Іван Франко і Олесь Олесь – мої улюблені поети. «Ось і сонце» виконує ансамбль бандуристів музичної школи номер 3, керівник Леся Старенкова.